стенд Димитрія, сівалка СЗД-540В. Що ми бачимо? Ми бачимо реально покращену сівалку СЗ-5.4, в якій підсилені тримачі секції посівної, збільшений болт для тримання секцій. Всередині у нас втулка стоїть для довговічності і для центрації, для підсилення вузла. Далі поводок, сам секція зроблена з металу на 2 мм товще. Стандарт 6, а тут 8 мм товщина. Штир замість пластини. Далі підсилена пружина з можливістю регулювання жорсткості, що дає можливість регулювати натиск сошника на землю не тільки до стандартних 50 кг на 1 сантиметр, а до 80. Добре, добре, добре. Ширші колеса. Колеса вбудовані в великій рамі, що дає можливість не викручувати ось, як на старих СЗ-3.6 чи на старих СЗ-5.4 було. Спереду є можливість установки маркерів. Паралельно на ці місця посадкові можна ставити транспортні пристрої. І плюс на ці місця, на перспективу, можна буде ціпляти модуль для вертикальної обробітку ґрунту, для того, для підготовки ґрунту під посів. Це перспективний напрямок. Так, рознесені сошники, що дає можливість сіяти, рознесені диски сошника, що дає можливість сіяти по зволоженому ґрунту з більшими пожнивними залишками і, точніше, класти насіння. Котушка висівна та добрива шикарна, бо вона з пластику. Котушка знаходиться на валу ніколюваному, в пластиковому механізмі, з пластиковою заслонкою і ще і на нержавійкій стінці. Таким чином вузол дуже сильно захищений від корозії. Вузол посіву насіння шикарний, бо знаходиться в пластику, пластикова котушка. Котушка регулюється заслонкою зернова і також котушка регулюється заслонкою трав'яна, що є дуже добре. Тому що трав'яна, є можливість висіву трави, а за рахунок того, що у нас стоїть додатково ще і заслонка на котушку, ми можемо реально управляти добре нормою насіння. Тому що на деяких сівалках стоять тільки редуктора і немає на трав'яних котушках заслонки. Тут ще є і заслонка. Шикарне рішення, класне рішення. Редуктор. Редуктор у нас тут, один редуктор, це у нас що, на насіння, правильно? Чи це на добре? Це зерно. Це зерно, а той редуктор у нас? Тук і добре. Тук. От, добре, шикарно. Два редуктори у нас. Що дає можливість маневрувати висівом або одної позиції, наприклад, добре або насіння, або зразу обидві використовувати. І ще звернуть увагу, в бункері заслонки є. Для насіння і насіння зерна, і насіння трав. Багато ще можна розказувати хорошого про цю сівалку, але, думаю, достатньо. Шикарний агрегат. Все.